Розділ 37. Інтерлюдія. Перетин межі. Майже настала північ. Гаррі міг легко не стуляти очей допізна, просто не користувався часоворотом. Це була його традиція – відстежувати свій цикл сну, щоб точно не заснути тієї ночі, коли святвечір перетворюється на Різдво. Нехай для віри в Санта-Клауса він ніколи не був достатньо малим, колись він був достатньо малим для сумнівів. От якби справді існувала якась загадкова істота, що заходить до твого дому вночі і лишає подарунки. Як гарно б це було. Спина взялася сиротами. Передвісники наближення чогось жахливого. Гнітюче заціпаніння. Лиховісне перечуття. Гаррі рвучко випрямився в ліжку. Виглянув у вікно. «Професоре Квірл?» Дуже тихо пропищав він. Професор Квірл злегка махнув рукою знизу вверх, і Гарріне вікно немов склалося в раму. Крізь цей отвір, на тлі чорного зоряного неба, поплямованого подекуди сірими хмарами, до кімнати відразу увірвався холодний зимовий дух із кількома сніжинками. «Не бійтеся, містер Поттер!» сказав професор Квірл нормальним тоном. «Я наклав на ваших батьків чари сну. Доки я тут, вони не прокинуться». «Ніхто не мав знати, що я тут!» все одно тихо писнув Гаррі. «Навіть сови мають доставляти пошту до Гогвартсу, а не сюди!» Гаррі залюбки на це погодився. Було б дурістю подарувати якомусь смертежерові нагоду будь-якої миті перемогти у війні, просто надіславши йому собою ручну гранату з магічним пусковим механізмом. Професор Квірл широко посміхався, стоячи на подвір'ї за вікном. «О, не варто хвилюватися, містер Поттер. Вас справді добре захищено від пошукових чарів. Та й навряд чи якомусь поборнику чистоти крови спаде на думку зазирнути до телефонної книги». Його усмішка поширшала. «І мені довелося докласти чималих зусиль, щоб пробратися крізь захисні чари, встановлені директором навколо вашого будинку. Хоча, звісно, будь-хто, кому відома ваша адреса, міг би просто почекати зовні і напасти після наступного вашого виходу з дому». Гаррі деякий час витріщався на професора Квірела. «Що ви тут робите?» Нарешті поцікавився він. Усмішка зів'яла на обличчі професора захисту. «Я прийшов вибачитися, містере Поттер», – тихо пояснив він. «Я не мав розмовляти з вами так різко, як…» «Не треба». Гаррі втупився в ковдру, яку тримав над піжамою. «Просто не треба». «Невже я так сильно вас образив?» – тихо запитав професор Квірл. «Ні, але образите, якщо вибачитися». «Зрозуміло», – промовив професор Квірл. Замить його голос посуворішав. «Що ж, якщо ставитися до вас на рівні, містере Поттер, то маю сказати, що ви неабияк зневажили етикет дружніх слизеринців. Коли ви не граєте проти когось, то вам не варто втручатися в плани цієї людини ось так, не спитавши заздалегідь, бо ви не знаєте ані її справжнього задуму, ані ставок, які вона може втратити. Через такі дії вас сприйматимуть за ворога, містере Поттер». «Вибачте», – відповів Гаррі. Його голос лунав так само тихо, як щойно в професора Квірла. «Вибачення прийнято». «Але…» – Гаррі досі говорив тихо. «Нам із вами справді якось треба обговорити політику». Професор Квірл зітхнув. «Я знаю, що вам не до вподоби зверхнє ставлення». Це ще м'яко кажучи.
Але не висловлювати цього прямо було б навіть більш зверхньо. Вам бракує життєвого досвіду, містере Поттер. І що? Усі, кому вистачає життєвого досвіду, погоджуються з вами? Чого вартий життєвий досвід якогось фаната квідичу? Професор Квірл стенув плечима. Гадаю, ви зміните свою думку з часом, коли розчаруєтеся в усіх своїх ідеалах і станете циніком. Професор захисту кинув це, наче якесь найзвичайнісіньке твердження у світі, стоячи там, на тлі зоряної чорноти і поплямованого хмарами неба. Одна чи дві крихітні сніжинки пролетіли повз нього в пронизливому зимовому повітрі. До речі, озвався Гаррі. Щасливого Різдва. Либонь, сказав професор Квірл. Зрештою, якщо я прийшов не з вибаченнями, значить, із різдвяним подарунком, найпершим у моєму житті, власне. Гаррі ще навіть не взявся вивчати латину, щоб прочитати щоденник дослідів Роджера Бекона. Він не наважувався розтулити рота, щоб спитати. «Накиньте зимове пальто», – звелів професор Квірл. «Чи випийте зігрівальне зілля, якщо маєте таке? І чекайте на мене зовні, під зірками. Я спробую підтримати закляття трохи довше цього разу». Гаррі хвильку обмісковував ці слова, відтак прожогом кинувся до шафи. Професор Квірл підтримував зоряне закляття більш як годину, хоча на обличчі професора захисту виднілася втома, а згодом йому довелося сісти. Гаррі запротестував було, але його зацитнули. Вони перетнули межу між святвечором і Різдвом посеред тієї позачасової порожнечі, де оберти землі втрачали будь-який сенс, посеред справжньої, вічної, тихої ночі. І, як і було обіцяно, батьки спокійно собі спали весь цей час, доки Гаррі не повернувся до своєї кімнати, а професор захисту не пішов. Кінець аудіокниги за романом Елізера Ютковського «Гаррі Джеймс Поттер Еванс Веррес та ігри професора». Другої частини циклу книг «Гаррі Поттер та методи раціональності». Для вас читав характерник. Запис здійснено у червні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі. Якщо вам сподобався український переклад, запрошую відвідати gpimr.ukr.